Люструвати не можна помилувати. Хмельницька громада вимагає очищення влади. Це головне послання очільнику області, котрий тримав звіт на черговому засіданні Ради Майдану. Михайло Загородний був не такий категоричний, мовляв, не слід рубати з плеча. Я хочу, щоб всі ті, хто є професіоналами і готові працювати в інтересах громади і області, хай працюють, але якщо ті, хто себе чимось компрометували, але ми маємо мати докази того, що вони скомпрометували, ну, докази, не просто емоції казати, що а він там чи щось робив, чи щось говорив. От дати докази, то і казати, і кличуть людинка, оце докази того. Якщо ми говоримо про люстрацію, ну, повернення портрету Ядухи на дошку пошани, я вже з вами говорив. Ну, це, ну, взагалі, ну, це, зрозумійте, ну, як? Підніміться хтось зараз на другий поверх. Це не був сьогодні. Підніміться хтось на другий поверх. Утім, ніхто не виявив бажання піднятися на другий поверх. Але пристрасті навколо воскреслих портретів попередників не вщухали. Нагадаю, днями в облдержадміністрації відновили імпровізовану дошку, де розмістили портрети очільників Хмельницької облдержадміністрації. Серед них Віталій Олуйко, Віктор Коцемир та Василь Ядуха. Нинішній голова облдержадміністрації так коментує події. Значить, четвер, ранок, має бути зараз прем'єр-міністр. І розуміння того, що вся святковість заключається в тому, що мають бути портрети святкові і так далі. Оце бачення було, оце висле. Я не звертав увагу ні на стіну, ні цей. Ті портрети висіли. Да, вони висіли, потім я їх зняв, а от посчитали, що в праздничний день треба це повісити обратно. Така відповідь громадськість не влаштувала. Люди вимагали викрити виконавця чорної справи. Виконавець не винен, той, хто повісив завгост, вішав на завгост, а не буде переводити стрілки. Питання знято, слава Богу, тому що воно дійсно було недоцільне. Хоча б то, що він втік, його треба зняти. Ну, вже зняли. Ну, а, Пруса, я не знаю. Ні, зняли всіх. Що ви, зняли всіх. Без вибору, зняли всіх. А, ну. Ну, якщо будете вертати, то ви Ядуху не вертайте, бо разом з Сталіним, з Берією і з Кагановичем. Добре. Та на портретних баталіях тема люстрації не вичерпалася. Я, в першу чергу, як член люстраційного комітету, ще в березні, коли ви казали, що ви пролюструєте, ми вам додатково догонку казали, що ці люди не підпадають за дію люстрацію. Ми мали ці посади, що ви їх просто як оновите команди, не голів держадміністрації, а начальників департаментів. Ви поки нікого не змінили. З того часу, як в мене з'явився перший заступник, якого я призначив, я вже маю на кого опиратися і ставити завдання. Тобто я думаю, що ви побачите якісь зрушення в цьому напрямку. Отож, громадськість чекає на зміни. Поки що терпляче. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.